привіт! Я Анатолій Анатолійович. І цього року я поставив собі ціль – проїхатись Україною разом з вами. Адже за 2 роки повномасштабного вторгнення ми кардинально змінилися. І наші міста змінилися також. Тож я проїду від Одеси до Львова, від Харкова до Ужгорода, від Чернігова до Хмельницька. Аби відчути атмосферу міста, дізнатись, як воно змінилося та що відчувають місцеві. Та без вас я не справлюся. Привіт, мої вельмишановні підписники, особливо, якщо ви з міста Харкова. Друзі, всім привіт. Ми знову в поїзді. Завтра і післязавтра ми проведемо 2 дні в місті Дніпро. Дуже хочеться від вас порад, що побачити, з ким познайомитись, які місця відвідати. Обов'язково пишіть, я скористаюсь вашими порадами. І це проєкт «Міста» на телеканалі «Дім». Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому. Всім привіт! Мене звати Анатолій Анатолійович, і це проєкт «Міста» на вашому улюбленому телеканалі «Дім». Ми в самісінькому центрі Львова. Це площа Ринок, ось це ратуша. Найтуристичніше місце. Але якщо ви думаєте, що я буду розповідати вам про площу Ринок, ви помиляєтесь. Не буду. Ранок, Львів, Бруківка і головний напій міста Лева. Філіжаночка кави. І це також один із символів цього міста. Також дуже туристичний. Тому і про каву я вам розповідати не буду. А ще Львів – це фантастична гастрономія. Тут смачно на кожному кроці. Чого тільки вартують ось ці легендарні львівські реберця. Але і про них я також розповідати не буду. Це ж... Все. Вмикайте камеру. А це Львівський оперний театр. Так, той самий легендарний. Перша, до речі, вистава тут відбулася у 1900 році аж. Але знову ж таки, це теж туристична пам'ятка, і про нього всі і так все знають. Тому і про Львівський оперний розповідати вам не буду. До речі, з моєї суб'єктивної, а чому ж суб'єктивно? Об'єктивної думки, позаду мене найкрасивіший вокзал нашої країни. Багато про нього розповідати не буду, але маленький спойлер скажу. В майбутньому це буде перший в Україні абсолютно повністю інклюзивний вокзал. Так, все, Львів, ми приїхали до тебе в гості. Зустрічай! Мене звати Ніколас Карма. Цікавлюся, скільки коштує ваш лук? Щоб реально підістав до мене Ніколаса Карму? Ні. До речі, правильно українською, скільки коштує ваша цибуля? О, цікаво. А до чого тут цибуля? Ну, лук – це цибуля. Лук – це зброя, з якої стріляють, якщо на те пішло. Ах, ти лис хитрий. Ніколас, ну дивіться, яка історія. Все, що зараз на мені, це мені видали на телеканалі «Дім». Тому це все, я розумію, мас-маркет, скоріш за все, Zara чи H&M. Що на мені моє? Годинник. Годинник. Біговий. Гармін. Скільки коштує? $1000 він коштував, але мені, знову ж таки, як бігуну, подарували гармін. Я пробіг 7 марафонів. У мене на нозі там дати нью-йоркських марафонів, бачиш? Нічого собі. А воно б'ється, щоб що? Щоб щось заробити? Ну, ні. Оце в 22-му, коли біг останній, якраз це було півроку повномасштабно, то я збирав на взуття. Я назбирав 600 тисяч. Під час прям забігу. Скажіть мені за кільце, що це? Це обручка. Це така обручка? Да. 12 років тому ми одружували з дружиною. І це булгари. Ну тоді, знову ж таки, давай так. Були інші часи. Насправді, ми з дружиною одружувалися, і моя дружина тоді мріяла, вона побачила десь цю обручку, вона дуже хотіла, але у нас не було грошей. Ми одружилися звичайним обручком, пройшло десь 3 місяці, я назбирав грошей, десь там борг взяв і сюрпризом поїхав, купив ці 2 обручки. Щось вони там коштували по $3000 на те час. Компрометуюче відео, аж язик почав заплітатися. І тоді я купив їх і приїхав у двір нашого будинку, ми кудись йшли, і я такий, станеш мою дружину знову, і забрав не ту каблучку, і вдягнув ось. Але курс був по 5, здається. Розкажіть трішки для мого каналу, що знімаєте? Тут стільки телебачення, господи. Знімаємо чудовий проєкт, називається «Міста».
про те, як живуть міста під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми у Львові. Звичайно, ми покажемо, як місто змінилося за ці роки повномасштабу. Мене дуже болить, коли я читаю у коментарях, пишуть фортеця Львів, оці меми різні. Для того, щоб зрозуміти, наскільки змінився Львів, потрібно поїхати на Личаківський цвинтар і побачити, наскільки змінилось Марсове поле. Тоді ви зрозумієте, як змінився Львів. Я думаю, що не варто забувати, яка велика кількість львів'ян зараз захищає країну. Про це ти абсолютно правий. Я обожнюю Львів, мої діти обожнюють Львів. Минулого разу ми тут були, і вони шукали тебе, до речі, ходили. Шукали? Вони казали, де Ніколас Карма, де Ніколас Карма? А Ніколас Карма на пасажі тепер часто в Києві. Ну все, я поняв, ну де олігархи ходять в цю дружину? Дякую вам. Все, дякую величезно. Все. Радий бачити. Навзаєм. Дякую, гарної програми. Дякую. Львів на початку повномасштабного вторгнення став дійсно прихистком для величезної кількості українців. І багато хто думав, що тут буде безпечно. Але, на жаль, Львів також став ціллю для ворожих обстрілів. І зараз ми знаходимося в одному, певно, що з найкрасивіших двориків Львова. І його називають Галицька Підкова. Але 6 липня 2023 року тут був страшний прильот. Загинуло 10 людей, багато хто отримав поранення. Зараз, звичайно, виглядає все набагато вже краще, ніж було рік тому, але в будинку досі не можна жити. Зараз ми поспілкуємось, розпитаємо, що і як. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Анатолій. Доброго дня. Ніна. Дуже приємно. Ірина. Толя, дуже приємно. Ірина. Вітаю вас, дуже приємно. В яких будинках ви живете, з якої сторони? В цьому будинку живе моя мама. А де вона була під час? Вона була в коридорі під час прильоту. 10 сусідів її загинули, вона залишилася жива. Пані Ніно, а скажіть, будь ласка, а ви з якої квартири? Де? Я навпроти, навпроти. Там, але в нас також все повилітало. Всі вікна, двері в квартирі, все злетіло. Це була ніч? Ніч. Це було за 15.03. А як ви пам'ятаєте цю ніч? Ви теж були вдома? Так. В мене вікна виходили на іншу сторону, але там був перший приліт. І тому ми встигли забіжати в коридор, але також все постраждали вікна. Ми ніколи не могли уявити, що у нас на Західній Україні можуть бути такі прильоти і можуть бути. Ми недооцінювали ситуацію в країні. Після прильоту, пам'ятаєте ці перші хвилини, що відбувалося, коли вже стався вибух? Я навіть не уявляю, це ж темно, все горить, все димить, що було? Ну, кінець світу, тому що всі дахи, які ви бачите, вони лежали отут в подвір'ї. Це було місиво цегли, металу, шкла, ну, напевно, висотою 1.5 метра. Будинок, в який поцілила ракета, перекриття склалися як сторінки книжки і одне на одне. Коли стоїш на першому поверсі, небо було видно. Це ж величезний двір, такий унікальний двір. 17 будинків. 17 будинків? І це скільки квартир? 250 сімей живе в цьому комплексі. Покажете стан будинку? Так, звичайно, будь ласка. Сюди ходімо. Так. Ходімо, подивимося. Маємо можливість подивитися квартиру, в яку був приліт. Оце той самий епіцентр. Оцей той самий епіцентр, в який відбувся. Повністю зруйнована стеля і так до самого даху. Квартири як єдиний колодязь виглядали. Яка доля мешканців цієї квартири? Тут двоє чоловік загинуло. Нижче власниця квартири також загинула. Вище загинула.
І на четвертому поверсі просто чудом спаслася сусідка. Її хвилею викинуло з квартири. Довго лікувалася, але, дякувати Богу, вона жива. Це дійсно, слава Богу, і ваша мама чудом вціліла. Бачите, вона все-таки вийшла в коридор. Це її вийшла врятувало. В коридор, це врятувало. А так. Покажете квартиру мами? Так. Оце стіни, це вцілілі чи ні? Ні, це вже повністю нові. Зведені стіни. До речі, вибачте, а якого це року будинок? 1926-28 рік. Тобто будинку через 2 роки буде 100. Тобто третя війна вже в цьому будинку. І мама ваша прийшла в коридор. Тут вона біля дверей була. І все навколо зруйнувалося? Все зруйнувалося. А вона вціліла? А вона вціліла. Ну це ж диво якесь. Це диво. Ми святкували ще раз день народження. Після того, як стався оцей приліт. А мама була вже тут? Напевно, десь місяців 9 вона не могла собі дозволити сюди піднятися. Після прильоту де хто жив? Справа в тому, що частина людей живе в модульному містечку, який знаходиться в Стрийському парку, а частина людей винаймає житло. На початку повномасштабного вторгнення модульні будинки побудували для українців з прифронтових територій. Але наш ворог б'є по всій країні і тепер. І львів'янам довелося в своєму ж рідному місті жити в тимчасових оселях. А зараз пані Ірена покаже мені укриття, яке відновили в першу чергу. Ми мали щастя отримати допомогу на відновлення цього укриття від 4 громадян Данії. Дуже цікава історія. На початку війни датчани назвали свого коня «Слава Україні». До речі, цей кінь – це найкращий кінь Скандинавії. І коли черговий виграш отримав цей кінь, вони вирішили віддати цей виграш на відновлення укриття. Завдячуючи їм, ми маємо на сьогоднішній день безпечне місце, в якому ми можемо зберегти себе на час тривоги, на час прильотів. Датчани, величезно дякуємо за підтримку нашої країни і коню цьому, слава Україні. Хочу побачити, щоб в нього все було добре, щоб він смачне сіно їв і насолоджувався життям з таким-то ім'ям. Так. Ходімо подивимося середину. Насправді, затишнішого укриття я ще не бачив. Тут є все, що потрібно. А перебувати одночасно тут може 120 людей. Мешканці комплексу навіть на стіни повісили світлини свого двору. Як змінилось ваше місто? Львів'яни стали більш згуртованіші, відповідальніші, доброзичливі, відкритіші. Допомагаємо, волонтеримо, якими тільки, можливо, шляхами наближаємо перемогу. Кожен на своєму місці. Дякую. Дякую. Зараз я вам покажу дещо дійсно фантастичне і дуже символічне. Дивіться. Сонях. Він росте просто з бетону, подивіться. Ну, я бачив таке, коли там десь з плитки якось, але просто, дивіться, з будинку, тут, не знаю, немає ніякої землі, він росте, він живий. Мені здається, це як символ того, що взагалі відбувається з нашими людьми, як ракета російська влучила, а життя все одно перемагає. Фантастика, я такого, чесно, вперше бачу. Якщо ви думаєте, що ми тут якусь ставу, ні, він тут реально росте. Але нещодавно Львів сколихнув новий ворожий обстріл. 4 вересня внаслідок нічного російського удару по центру міста пошкоджено близько 50 будинків, 35 людей поранено, 7 загиблих, 3 з них – діти. Ворог продовжує знищувати історичне місто і його мешканців. Але йому точно ніколи не вдасться нас зламати. Два
важливим показником того, що місто живе, це коли сюди переїжджають люди, коли будуються нові квартири, нові будинки. І в цьому плані Львів точно зараз рекордсмен. Ми зараз йдемо на зустріч до Артема, це ріелтор львівський, квартирознавець. Він точно знає, що купується, що продається і хто переїжджає жити до Львова. Він, до речі, назначив нам зустріч під Липою в самому центрі. Це якась дуже популярна місцева львівська липа. Так що ходімо шукати. Здається, он вона. Добрий день. Добрий день. Толя. Артем. Радий бачити. Навзаєм. Мені дуже приємно. Я до вас з яким питанням? Я знаю, що ви тут розбираєтесь в нерухомості. Я дивився, яку статистику, що зараз Львів обійшов і Київ, і Одесу за ціною на квадратний метр середньою. Тобто, виходить, що Львів зараз найдорожче місто країни, щоб купити собі квартиру. Ну, Львів є одним з найдорожчих місць в країні, де можна купити зараз нерухомість в цілому. Є в нас Закарпатська область, яка теж славиться своїми безпечними квадратними метрами, і там, відповідно, теж ціна зросла в порівнянні там з довоєнним періодом. От ми зараз, дивіться, в самісінькому центрі, туристична вулиця, да, з кафешками, ресторанчиками. От скільки тут може бути от в такому будинку, от, наприклад, квартира? Це ж старі будинки. Є відреставрована частина будинку і є невідреставрована частина будинку. Але середня ціна квадратного метру тут може коливатися від 1,5 долара за квадратний метр. За квадратний метр. Тобто, і вище. Новобудова зараз з'являється? Наскільки активно зараз розбудовується Львів? Львів дуже сильно розбудовується. Новобудова. Найдешевша квартира, яку от за останній час купували, наприклад? Якщо ми говоримо про новобудови, ну, найдешевші квартири це були раніше, зараз таких цін вже немає, це 68, 72, 65 тисяч доларів. Можна було знайти площу 42-45 квадратних. Це, по суті, як це, one bedroom, да, за кордон називається, коли є зал з кухнею і окремо спальня. Так, ну, і це ми говоримо це про мінімальну ціну, ти кажеш від 60, чи вже таких немає цін? На без ремонту. Без ремонту. А що буде у майбутньому? Які прогнози? Квартири будуть дорожчати, на твою думку? На сьогоднішній день є такий досить суттєво відчутний спад по цінах у Львові на нерухомість. Тобто ринок насичений квартирами. Зараз можна вибрати, ну, будь-яку пропозицію в будь-якому районі. От відверто скажу, у нас є об'єкт, який однокімнатна квартира 45 метрів з ремонтом, яка там рік тому коштувала би там 95 тисяч, ну, можливо, 90 тисяч, то на сьогоднішній день вона продається за 80. Тобто от 10% спаду ціни відчувається зараз за останніх, там, ну, не знаю, півроку, називаємо цей період. Добре, якщо казати про студентів, тимчасово переміщених осіб, який найдешевший прайс, за скільки можна зняти собі квартиру? На сьогоднішній день, напевно, найдешевша квартира – це в районі 10 тисяч гривень. Це вже з комунальними платежами? Без комунальних. Тобто 10-12 тисяч – це двокімнатна така квартира? Однокімнатна. Це однокімнатна квартира. Недешево. Зрозуміло, це поодинокі випадки, але от ми чули, що, знаєш, коли на початку війни дуже масово здавалися квартири, хтось віддавав безкоштовно, хтось здавав по ринковій ціні, але хтось і скористався цим моментом і звинтив ціну там, причому дуже сильно. Такі зустрічав моменти були такі? Були такі випадки, ми нічого з цим зробити не могли. Ну, такі люди, ви розумієте, є порядні, є, звичайно. Ну, я знаю випадки, коли селили прям по 2-3 сім'ї, там, наприклад, 2-3-кімнатна квартира, доставляли меблі, щоб могли люди собі проживати. Ну, але цей період теж був недовгим, скажімо. Дякую велике. Дуже приємно. Дякую. Мені теж приємно поспілкуватися. Все, ти далі працювати. Так, я далі працювати. Це, в телефоні працюю. Все, не відволікаю. Ну, зараз може там квартиру хтось хоче купити, я це, ну, присів на вухо, заважаю. Все, гарного дня. Дякую, дуже приємно. Отже, ми у Львові. Знаєте, тут є дуже цікавий один персонаж. Значить, розповідає, що він кожен вечір приходить до дитячої залізниці львівської і дивиться на потяги. Не знаю, навіщо, що він хоче від них, ніхто не розуміє. Але зараз ми з ним познайомимось і все розпитаємо. Заінтриговані? Ходімо. Ось, до речі, про кого я вам розповідав. Ходімо знайомитися. Друзі, привіт. Приїхав сьогодні на те місце, на якому я провів дуже багато часу в дитинстві. Це дитяча залізниця у Львові. Така крута дитяча ностальгія. Я сьогодні гуляю. І, до речі, бачу зараз... Толь, а що ти тут робиш? Слав! Привіт, привіт. Ти що, качаєшся? Такий, ну, так, качаєшся. Та підійми. Так, Слава, ми знімаємо наш улюблений проект міста для телеканалу «Дім». І в нас є така фішка, що в кожному місті
Ми з місцевою зіркою, відомою людиною, будемо з міста. Так, і... при чому тут я? От. І у Львові ми вирішили запросили тебе, так, щоб ти знайшов нам відому людину. Так? Іван Навід, де? Ну, нема там, значить, давай. Звичайно, ти наша зірка. По-перше, чому ми зустрілися саме на дитячій залізниці? Дивись, насправді я ж хотів бути дуже сильно залізничником. Я мріяв про це з самого дитинства, і десь до 14 років я прям ходив сюди на цю дитячу залізницю. Я вмів водити прям. Так, так. Я досі пам'ятаю, як там же гальмани ногами. Там вже ж ручками це все треба робити. Я вже навіть знав, що я буду після школи поступати в Дніпропетровський інститут залізниці. А потім в 14 років я пішов з однокласником на радіо, він щось виграв. І мені настільки сподобалася атмосфера, і я щось отак от швидко переключився і почав хворіти радіо. Славочко, ну що можеш сказати? Від усіх радіо, телеведучих України, хочемо сказати, дуже шкода, що твоя кар'єра пішла не туди, що ти не стався таки залізничником. Тому я хотів... в цій програмі усіх гостей прийшли. Жити, так? Чи тільки лисик? Тільки лисик. До речі, про лисик. Ми спеціально обрали, подивись, пост, який називається «Вітерець», так, який отак мав розвивати твоє волосся. Супер, дякую. Пройдемося. Так. Ми до тебе приготували бліц. Та як ти зазвичай робиш своїх шикарних інтерв'ю. Ти готовий? Так. Дякую, що з твоїх вуст це звучить саме шикарні інтерв'ю. Дякую. Так. Отже, готувати самому чи замовити доставку? Самому. Чорне чи Азовське море? Чорне. Дарувати подарунки чи отримувати? Отримувати. А тут цікаво зараз буде. Площа ринок чи Хрещатик? Ну давай так, чесно, площа ринок. Кохання чи гроші, Слава? На даний момент гроші, а так кохання. Що, знайшов багато жінку? Хитрий лис. Як і ти. Ну. Ти так і любиш. 6 на 9 помножити і поділити на 2. 6 на 9 – це 54. Так. І поділити на 2 – 25, 27. Славочка, а в якому районі Львова ти виріс, скажи, будь ласка? Це вулиця Золота. Практично центр, є Краківський ринок, і так трошки вище, це Шевченківський район. А я там виріс Золота, тому що це так було на пагорбі. І раніше там були золотарі. Але золотарі – це не слово «золото», а золотарі мешкали там, де було сміття. Тобто це було велике сміттєзвалище колись, так, а потім це все, ясно, розчистили і на Золотій побудували ці хрущовки. І туди почали заселяти людей, які працювали. У мене мама працювала в міліції, в управлінні внутрішніх справ, і там дуже багато, власне, цих міліцейських, міліціонерів жило. Ну, тобто це не мажорне дитинство? Ні, навіть жили так, що інколи ми їли зупу, ну, зупу це у Львові кажуть, суп, так? Суп не з картоплею, а з картопляних очисток. Тобто було настільки все погано. Ось. Ну, але, бачиш, вижили. Бідне дитинство тебе трошки загартовує в плані того, що ти готовий до всього потім. Навіть до спілкування з тобою. Навіть до того, щоб вдягнути під капці шкарпетки. Так, Слава, якщо ми вже у Львові, і ти місцевий, так, і я голодний. До речі, я не люблю їсти в центрі Львова. От покажи мені якесь місце, де їдять місцеві. Все, погнали, поїхали. Толь, ось це місце, куди приїжджав, напевно, кожен львів'янин мінімум 5 разів за своє життя. Ти відчуваєш цей запах? Я хочу з'їсти все, що так, тут є. Добрий вечір. Два з м'ясом і два з сиром. Так, а скільки це працює вже ваш заклад? Скільки років? 65 років. А ви довго працюєте тут? 18 років. Нічого собі, як нічого круто. Собі. Так, а є хтось, хто ходить сюди от 65-го року? Є такі люди? Бувають такі мужчини. Дякую. О, нічого так, собі. Так, це м'ясо, це сир. Пішли. Дивіться. Ой, диви, витікає, диви. Угу. Дивіться. Угу. Коли ти ніде не спробуєш зараз, зараз здається. Да. А ну, от дивіться, саме м'яско, дивіться. Це телятина і свинина у них. І це, насправді, якийсь такий смак дитинства. Чи бурайки такі, знаєш? Не можу. І мухи оці, які летають. Мені подобають навіть мухи. Ну, то, ти одну з'їв навіть. Я можу і з'їв одну, хай літає. І ти подумаєш, що це чебурек м'ясо. Мені подобається. Кожен кусь. Просто екстаз.
А вона така. Подивись ці очі, вони помруть зараз від заздрощів. Ні, просто ненавидять зараз гостя і ведучого. Може, ти мене щось будеш ще питати, але блядь, тільки їсти, ні, мені не цікаво. Я що тут сижу, їсти просто? Їж. А правда, що ти ніби у Львові? Так. Але виріс в російськомовній родині. У мене так вийшло, що бабуся в мене сама з Сибіру, мама вже народилася в Україні, вони приїхали вже сюди у Львів, і я вже народився, тобто я вже корінний львів'янин. Хоча міг би бути москаликом, так? Так, міг би бути, і слава Богу, що не став ним. Слухай, а як у тебе бабуся з Сибіру потрапила у Львів? Вона тут живе зі своїх 17 років, а вона з 31-го року народження. А вона, до речі, заговорила українською? Вона спілкується українською мовою, так. Вона працювала на державних роботах. Знаєш, що, до речі, це мені закидав хтось, що вона приїхала з Сибіру. Я розповідав про те, що вона працювала в тюрмі, і дід мій працював в тюрмі. І всі думали, що їх, значить, пригнали з Сибіру у Львів, в тюрму, щоб знищувати українську інтелігенцію. Ні, це не так, тому що вона працювала в тюрмі, в якій сиділи просто вбивці і гвалтівники, і вона працювала там економістом. Але по факту їх не пригнали з Сибіру для того, щоб вони душили український націоналізм. Це неправда. Ну, ти задоволена, що ти сюди? Я задоволений, Слава. Дякую величезно. Я отримав супер задоволення. Я точно раджу сюди приїхати. Клас. Все, тому ми ж поїхали в центр. Хочеш? Да, їжа ж це не тільки їжа, це оце все. Атмосфера, звичайно. Слава. Львів. Ти, до речі, вперше, я так розумію, тижні повномасштабного, ти якраз повернувся додому сюди. А що тут було от березні 2022-го? Як я приїхав 8 березня, ми привезли сюди дітей, я свого сина і ще дітей друзів. Ти знаєш, таке дуже дивне відчуття було. Тому що ти приїжджаєш з Києва, ми якраз жили так, що ми чули все, що відбувалося в Бучі, в Гостомелі. І ти приїжджаєш у Львів, у мене зараз досі мурахи, вже 2,5 роки пройшло. І я отут от зупинився і сижу в машині. І знаєш, яка в мене перша реакція? Отак само люди гуляють, а я сижу і думаю, а куди ви будете бігти зараз, коли буде тривога, і куди, коли будуть ракети летіти, або там бомби, гради. Тоді ось таке було відчуття. Людська природа. Коли живеш в умовному тилу, ти не можеш зрозуміти тих, кого обстрілюють щодня. Так? І ті, хто живуть в Харкові на Салтівці, вони не можуть зрозуміти львів'ян, які там можуть так собі вийти і погуляти. Через це іноді виникають конфлікти. І я би отут якраз і хотів би, щоб ми намагалися один одного зрозуміти. Не обзивали один одного, знаєш, не говорили, а ти там такий-то, ти там живеш спокійно, а я ні, або навпаки. Все ж таки з більшим розумінням сталося. Я не підтримую тих львів'ян, які підняли в 5 разів оплату за оренду житла. Для мене було дуже дивно, коли я дізнався, що знайома здала своє житло і поїхала в Польщу. Ну, втекла від війни зі Львова, знаєш. А тут вона здала житло там за 40 тисяч гривень, причому не найкращого рівня. Для мене це було дивно. Я перестав з такою людиною спілкуватися. І як львів'ян було соромно за це. Але все ж таки поодинокі випадки. І слава Богу. Слава, закінчуючи нашу розмову, дякую, що ти знайшов час і показав нам такий красивиків, нагодував. Київ, це Львів. Ти. Фу. Слава. Так, будь ласка. Дякую, що ти знайшов час. Поводив нас по чудовому місту, нагодував нас. Яке це місто? Це місто Лева, місто Львів. Молодець, добре. Дякую. Все. Отже, друзі, перший день у Львові добігає кінця. Час заселятися в готель. І дійсно, у Львові дуже багато класних готелей. Але ми, певно, що обрали найнезвичніший. Називається він «Цитадель». Ось він зараз за моєю спиною. Ну, правда, зараз ніч. Можливо, зараз не побачите, але ж це телебачення, тому трішки магії. Ось так він виглядає в день. Отже, що це за будівля? Уявіть собі, з'явилася вона у 1853 році. І це справжня артилерійська вежа. До речі, з неї видно абсолютно весь Львів, тому що будувалася вона якраз для контролю повстань в місті. Ну, а зараз це готель. Ходімо, покажу. Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас з гостя. Дякую.
дуже незвичний у вас готель. Дякуємо. Ви у нас перше, так? Перше, так. Так що зараз подивимось і розкажемо. Дякую величезно. Будь ласка. Ні, ну я бачив, такого ще не бачив, чесно скажу вам. Вау, ей! Здається, я щойно крикнув кудись в 1853 рік. Слухайте, а от ідіть ближче. Уявіть собі, це центр цього готелю. Ось всі номери, вони так навколо. Червона цегла, кожній точно більше 170 років. Прям торкаєшся, відчуваєш історію. Але були і темні часи в історії цієї будівлі, тому що під час Другої світової війни, коли в 1941 році Львів було захоплено нацистськими військами, тут нацисти організували концтабір для військовополонених. Ну а вже потім, після звільнення Львова, ця будівля служила для різних цілей. Тут, наприклад, був досить довго банк. Потім ця будівля перейшла у приватну власність, і от вирішили зробити тут готель. Певно, що один з найнезвичніших у світі. І він знаходиться в нас в Україні, у нашому Львові. А ще знаєте, що дуже важливо, що власники цього готелю дуже класно використовують його популярність, організовуючи званні вечері, збираючи гроші для Збройних сил України. З однієї ж вечері зібрали, уявіть собі, грошей на закупівлю 33 автівок для Збройних сил України. На іншій вечері зібрали майже 7 мільйонів на закупівлю дронів. А ще один вечір, де співав, наприклад, Олександр Пономарьов, було зібрано 2,5 мільйонів гривень для того, щоб допомагати Збройним силам України. Дуже круто, що український бізнес свідомий і робить такі круті речі. Тільки разом і тільки до перемоги. О, гарно. Люкс. Таке життя українських телеведучих. Приємно. Перевіримо ліжко одразу. Ну все, зйомка на сьогодні закінчилася. Ну це ж телебачення, ми побачимось за 20 секунд. Superhumans – це надсучасний центр протезування та реабілітації для наших героїв, для наших військових та людей, які постраждали від війни. Люди з усього світу їдуть, щоб подивитися, як це тут влаштовано. Це дійсно унікальне місце. Зараз ми вам все покажемо. Одразу дивіться, все зроблено максимально інклюзивно. Ось дивіться, 2 ліфти для людей, які не можуть піднятися по сходах. Одразу можна натиснути і приїде до вас ліфт. І, наприклад, якщо людина в кріслі колісному, то подивіться, як зручно. Людина заїжджає сюди і підіймається. А зараз я вам покажу пандус, по якому людина також може на своєму кріслі колісному піднятися. Він зроблений за всіма нормами, максимально комфортний нахил. І ви будете зараз шоковані, чому цей пандус дійсно один з найкрутіших у світі. Тому що він з підігрівом. І взимку, коли, наприклад, випадає сніг, тут не буде ніякої желедиці, тобто людина точно буде в безпеці. Відчули колись пандус з підігрівом? Це дійсно фантастика. Дівчат, добрий ранок. Добрий ранок. Ми до вас в гості. Мене звати Толя, привіт. Софія. Дуже приємно. Вітаю вас. Супер. Перш за все, перед тим, як почати, потрібно буде зареєструватися. Всі відвідувачі центру, преса, гості мусять зареєструватися. Будь ласка. Ага, дивіться, да, тут одразу бачите екскурсія, тобто люди можуть прийти просто подивитися. Можна заходити на екскурсію, можна бути, коли це до пацієнтів приходить родина. Родина? Преса та гості. Анатолій, mail me.
gmail.com. Так, окей. Номер телефону вашого? Було таке, щоб хтось писав Mail.ru? Були такі випадки? Ні, не було. Щоб бійка одразу, ні, да? Ні, не щоб було одразу такого. Скандал. То знаєте, зразу тоді сигналізація спрацьовує, опускаються там весь захист. О, да, і вибігає гур, працівник гур. Так, все, телефон є. І зараз вас фотографую. Все, готовий? Все, ось це я, дивіться. Клас, дуже круто. Вся ця будівля, це що будується, це все суперхімно. Ці дві будівлі, блок Е та блок А, це є військовий госпіталь імені Юрія Липи, який знаходиться в Винниках. Так. І ми ці дві будівлі в них взяли в довготривалу оренду і повністю реконструювали. Слухай, ну це все дуже швидко це зробили. Взагалі, там буквально за 3-4 місяці. Угу. Скільки зараз суперхімно спробували? На даний момент разом з протезуванням, реабілітацією, стаціонаром орієнтовно 90 пацієнтів тут знаходиться. Це і цивільні, і військові. Це таке дуже сентиментальне місце, я думаю, для всіх, для пацієнтів, для працівників. На цих картинах розписуються наші пацієнти, які вже пройшли етап протезування та реабілітації. Це їхні такі фінальні автографи. Напевно, найбільш сентиментальне для мене – це ось ці два написи. Це написали два чоловіка, їх обох звати Сергій. В одного позивний Жук, і в нього ампутація обох рук нижче ліктя. В цього Сергія, в нього ампутація обох рук вище ліктя. І тобто це написано протезами верхніх кінцівок. О, це протезами. Це протезами написано, так. Wow. Як на місяць реабілітації, це просто вау. Це є наш протезний цех, де наші протезисти виготовляють протези. Тут у нас такий виставочний стіл. А все починається з мірок. Це називається негатив. Прошу. Тобто це заміряється? Це зліпок кукси пацієнта. Кукси пацієнта. Потім його заливають гіпсом і робиться ось така от модель. І вже потім на цій моделі робиться куксоприймач. Кукса – це якраз… Кінцівка, яка залишилась після ампутації. Так. І вже потім з цього робиться тимчасовий куксоприймач. Такий пластиковий, який ми зможемо під час реабілітації ще кілька разів деформувати, оскільки реабілітація – це є фізичні навантаження. Людина там 3-4 місяці повністю постільного режиму, не рухалась і так далі. Тому людина худне, набирає вагу, кукса видозмінюється. Тому спочатку робиться ось такий вагон, який ми можемо під впливом температури трошки деформувати. Він важкий. Вже перед випискою з центру, коли ми розуміємо, що людина готова виходити назад в світ, так. Ми робимо карбонові куксоприймачі. Тут є всякі різні. Це прям справжній карбон. Так, той, це що, карбон. Типу в спортивних автомобілях, він супер дорогий, але супер легкий і міцний. Так, а тут вже під'єднюється саме коліно. Оця штука, вона електронна чи… Ні, це механічний. Це чисто механічний. Так, це базовий механічний протез. Всі наші пацієнти отримують такі спочатку і потім з часом, якщо потрібно, переходять на електронні. Ну, він такий нелегкий. Цей протез орієнтовно 6 кг, але він легший за кінцівку вашу. Да? Да. Ага, ну я про це навіть не подумав, але можна, певно, що так. Так. Слухай, а є оці штуки якісь там суперелектричні, які допомагають? Електронні протези, які, та, є. Вони, я так розумію, набагато дорожчі і складніші. Орієнтовно в 3-4 рази дорожчі. Угу. Їх можна кастомити, хтось просить зразу ж робити з малюнком, хтось потім обклеює, наклеюють. Ось тут штурмовик, здається, на ньому, бачите? Виконує бойове завдання. А ось дивіться, який синьо-жовтий, бачите, крутий? Так. З цієї форми, це ж трішки інший протез, відрізняється. Так, це стопи різні. Ця, наприклад, з трошки більшою амортизацією. Це, типу, така більш спортивна, можна сказати? Так, на ній можна бігати, ця така більше, щоб ходити. Деколи буває, що хтось просить, там, хочу одну стопу, щоб ходити, одну, щоб бігати, одну, там, щоб плавати. Слухай, ну, це дуже дорого. Звідки на це гроші і хто це фінансує? Конкретно Superhumans фінансується тільки за рахунок донорських коштів. За рахунок донатів, за рахунок співпраць, без допомоги держави. Тобто це і українські донори, так. І закордонні донори. Так. Це є саме протез, коли ампутація нижче коліна з біговою стопою. І на такому протезі один з наших пацієнтів недавно виграв марафон, 5 кілометрів пробіг, прибіг перший. Так. Механічний і електронний протез. Зрозуміло, що електронний ніби, да, і коліно допомагає рухатись людині, тобто полегшу, да? Так. Але мінуси, як треба ж заряджати це, я так розумію, як… Так, орієнтовно 5 днів тримає зарядку електронний протез. Якщо ти в цьому протезі, наприклад, в тому самому електронному, потрапляєш під дощ, ти потрапляєш…
Електронні протези такі, що їх можна використовувати під душем. Та є такі, в яких і можна плавати. Ну, тобто в ідеалі українського воїна з протезуванням у там у майбутньому для абсолютно повноцінного життя, то це людина, яка має кілька протезів для різних цілей. Ну тут насправді достатньо мати електронне коліно, щоб ходити. У нас зараз є пацієнт, якому там взагалі він займається там 3-4 видами спорту, і йому на всі види спорту треба інший протез. Насправді ми так посиділи, порахували такі. Ну добре, багато. То з хлопців повертається на фронт з протезуванням? Орієнтовно 35% наших пацієнтів повертаються на службу. Слухай, а як там тоді? Там, заряджати що, протези? Так, да, як там заряджають? Та якось справляються. Ну це якщо електронний, да? Якщо механічний, так, то якось справляються. Простіше. Зрозуміло, все, повертаємо, ходімо далі. Тут, до речі, зараз якраз на столі лежить протез електронний колінний вузол, який сьогодні будуть ставити одному з наших пацієнтів. Колінний вузол з максимальним рівнем мобільності. На ньому можна бігати, плавати, він повністю waterproof. На ньому можна займатися серфінгом, на конях їздити, будь-що. Тобто він практично не обмежує рух. І оце якраз оце ми про такий гаджет говоримо. Це от якраз це десятки тисяч доларів такі коштує. Так. До нього є додаток на телефон. Ну, реально як гаджет. Да? Реально як розпаковка якогось дійсно супермодного гаджета. Круто. Так, це в нас лабораторія по відновленню ходи. Саме тут наші фізичні терапевти працюють з протезами нижніх кінцівок. Розкажи, будь ласка, як швидко ти почав відновлюватися і як це все відбувається? О, я дуже довго відновлююсь, тому що в мене вчора був рік після поранення. Угу. Цього року 8 місяців я пролежав на кроваті. У мене був дуже важкий перелом стегна. Після того, як мені поставили протез, через 2 місяці після того, як почав на ньому ходити, я почав ходити вже без допоміжних засобів. А ти користуєшся кріслом колісним? Ні, з першого дня ніколи не пользувався. Чому? Ти не захотів чи? Звісно, ні, зачем? Якщо у мене є одна нога, значить я можу далі ходити. Після травми через 2 місяці я вже катався на велосипеді на данині. Я по своїх дітях можу сказати, що вони, наприклад, як сприймають людину з протезуванням. Вони дивляться на це і вони кажуть, блін, як круто, знаєш, відчуття, я думаю, що зараз є таке в суспільстві, це, мені здається, дуже класна тенденція, коли бачать хлопця або дівчину з протезом. Нема. Немає, ти думаєш? Мені здається, що думають, блін, який я крутий чувак. А як ти відчуваєш? Я говорю, що зараз, наоборот, як ніяк, ми повинні більше займатися нашими дітьми, ми повинні ніяк можна більше там преподавати от прямо із дому, в садика і школи, розказувати, що будуть такі люди, їх буде гораздо більше, що це є люди з определеними потребностями, на них не потрібно показувати пальцями, не потрібно підбігати, дергати протез, навіть якщо тобі це подобається. Питання виховання, ти кажеш. А ти не відчуваєш в суспільстві, що, наприклад, ну окей, навіть не тільки діти, а навіть дорослі, що іноді можуть дивитися і думати, блін, крутий чувак. Іде реально суперхімом. Суспільство у нас привикло закривати на це глаза. Я це особливо почував, коли ходив на костелях. Тобто ти йдеш по вулиці, і от тебе відводять просто всі взгляд. Мне, почему я сел на велосипед обратно, да, вернулся в седло и начал кататься? Потому что люди не могут представить, ну, все в голове, что человек может ехать на одной ноге на велосипеде. Я себя начал чувствовать комфортно, наоборот, в социуме, после того, как опять начал заниматься спортом. То есть есть, к сожалению, определенные проблемы, но не у всех. Ну так, дійсно. Іскра сознання, вона присутствує. Є щось таке, до чого ти ще не повернувся, не знаю, в активностях твоїх, що в тебе було до поранення? Чим займатися? Звісно, ну я ще чекаю, як мінімум, 2 протези. Угу. Один буде біговий, після того, як у мене заживе кость. Так. Після того, як я вернусь з служби, так як я ще не списан, я ще буду далі продовжувати воїнську службу, я займуся обратно триатлоном, яким я займався на біговому протезі. Ну і вернусь, наконец-то, в кайтсерфинг, тому що я жду больше всего колено, которое мне позволит заниматься кайтсерфингом дальше, и я буду дальше кататься, кайфовать, балдеть на море. Где у нас был наикращий кайт? Мариуполь. Мариуполь, так. Мариуполь, Бердянск. Самое крутое место было, я еще застал его, и это было, конечно, Поповка, ну, то есть это Крым. Когда он короче, все, что треба забрать. Да, то, что все нужно забрать. Обратно. Дякую вам. Дякую. Це є наш такий адаптивний спортзал. Чому? Тому що немає різниці, чи це протез верхньої кінцівки чи нижньої кінцівки, дуже велике навантаження йде на спину. І саме допротезна підготовка – це є закачування м'язів пресу та спини. Плюс у нас тут є кілька таких цікавих речей – адаптивні бігові доріжки. Абсолютно нічим не відрізняється від звичайних, все те саме, піднімаються, бігати і так далі.
Але людину можна до них прив'язати. Власний приклад, хто любив цю дуже бігову доріжку, у нас був пацієнт з 4 ампутаціями. І він, умовно, руками не міг триматись за доріжку, тому ми могли його прив'язати, він міг спертися ліктями, там є спеціальні підставки. І він міг ходити, багато ходити, але безпечно, тобто він не падав. Олександре, добрий день. Скільки часу у вас вже вчити? 2 місяці. На коліна, так. А скільки пройшло після поранення до того, як ви почали? 6 місяців. Superhumans – це суперлюди. І ви відчуваєте себе зараз суперлюдиною? Мабуть, що так. По крайній мірі, я ніколи в житті так не пахав, як тут. Угу. Було скрізь важко по-своєму, але потіти так, як тут, мені здається, що не доводилось. Коли у вас, знаєте, морально немає сил, як ви собі знаходите мотивацію, як ви себе примушуєте робитись? Та, ну, звісно, всі ми люди, у нас бувають і спади, і зльоти. Поплакав собі в подушку, там, згадав про сім'ю. Розумію, що ну, можна себе пожаліти, звісно, морально це деколи складно. Але типу, це не вихід, все рівно розумію, що можна трошки поплакати, але... І далі працювати? Так, далі працювати, тому що в мене 2 діточок. А скільки років? Хана, дружина. Молодшому 4, старшому 8. Ну, я думаю, що для ваших дітей ви точно супергерой. Можливо. І це надзвичайно важливо, і дуже круто, що вони вас мотивують. І для нас теж. Дякую величезне, все, не відволікаємо вас. Дякую. Гарного тренування вам. Гарного дякую. Це є наша ерготерапевтична кухня. Добрий це... день. Так. Добрий. Марія – ерготерапевт, а наш пацієнт Юрій. Одним з елементів, які ми виконуємо в ерготерапії, це те, щоб людина, яка отримала ампутацію і запротезувалась, могла спробувати, як їй з протезом бути самостійною в межах кухні, умовно. Так? Зараз Юра має механічний протез, відповідно, насадка гак називається. Він може притримати фрукт, овоч, тому подібне, але також він користується інклюзивною дошкою, яка частково допомагає зафіксувати сам продукт. Там є такі штирчки, та, на які фіксуються, наприклад, овоч чи фрукт. Покажіть, будь ласка, це ви кажете, насадка, крюк. А як вона механічна, як ви нею працюєте? А за рахунок цього? Плеча другого. А, плечем. Ну, повертається. А наскільки воно міцно затискає? Ну, то є 2 положення ще. Ну, зараз саме легше. Можете спробувати. Якщо що, то ми запротезуємо, не переживайте. Палець по тут легко, да, запротезувати. Слухайте, дуже круто. А у вас є родина, якщо не секрет? Так. А хто у вас, розкажіть? Дружина, 2 доньки. 2 доньки, а скільки донькам? 20-16. Ну, дорослі вже дівчата. Всі раді, що є протез. Ну, більше всі я радий. О, це найголовніше. Тобто нормально, родині можете фреш вже зробити. Щось можна придумати. Так. Апельсин, будь ласка, пробуємо. Смачніший, ніж звичайний. Бо набагато ефектніше його порізали, ніж це можливо взагалі. Фантастичне місце, Superhumans, і ви теж Superhuman, суперлюдина. Так. Дякую вам за це. Все, ходімо. Апельсин можеш забрати, да, собі? Так. Дякую. Цей басейн побудований, реконструйований абсолютно по всіх безбар'єрних нормах. Тобто людина з крісла колісного може сама залізти в басейн. Так. Це є дуже важливий момент, тому що всі наші пацієнти і, в принципі, всі люди з інвалідністю прагнуть до максимальної самостійності. І це про людську гідність, що ми не переносимо людину і садимо в басейн, а що він може сам. Та. Знову ж таки, я вже говорила про нашого пацієнта з 4 ампутаціями. Ми то думали, що ми будемо його на цьому маніпуляторі опускати в воду. Та де, він тут як дельфін сам все робив. Серйозна заруба, да, у вас тут? Моцна.
це. Я люблю це ще з дитинства, і мені подобалося. У нас у дворі багато було майстрів спорту, які грали в теніс. Але тоді ж не було ні обладнання такого, нічого. Ті залізні столи, замість тільки кирпичі. Це зараз модні. Замість ракеток, учебники за алгебру 9 клас, і ото і грали. Да. Так же само, у нас замість дискотеки в клубі стояв посеред танцпола тенісний стіл. І там теж залізні бляхи були набиті всякі. Це ми гралися. Заруба, село на село. Село на село. Захара, одразу питання. Правила етикету. Певно, що є, наприклад, людина з ампутацією кінцівок верхніх. Коли людина підходить, наприклад, знайомитись, думає, протягувати руку, не протягувати руку. Як правильно? Будьте людьми. Етикет людей, звичайний. Це ж таке. Да. Ну, ти ж приходиш людині привітатися. Так. Добрий день. Якщо людина вам тягне руку, ти протягуєш. Так. Не тягне, так не тягне. Так само це обнімашки, там привітання, розмови. Це людські відносини, звичайні, даються. Зараз у вас є протезування, от ми бачимо ноги. А щодо рук? Зараз... Руки, права вже навчальний протез є, ліві готується. Ліві готується. Про око не можна спитати. Це зміїне чи... Так, да, як бачу, око дракона, да. Дракона. Хотів завжди з горизонтальним зрачком. І вибрав типажа око дракона. Ви можете змінювати, я так розумію? Так. Які захочу, такі буду ставити. Під настрій. Да. Так, ну що, я тоді з вами на виліт, да? В одну партію зіграю. Давайте. Якщо ви не проти, все. На виліт? Ні, на виліт з нами пограти треба мати певну річ. Або не мати певної руки. Я зрозумів. Ну тоді так, тоді просто повболіваю, чекаю запрошення. Дивіться, можемо зробити такий матч. Ви можете вдвох грати проти мене одного. Ну, точно катала да. Матч, він каже, що вдвох. Ну давайте, так, да. Де ракетка? Ракетка вон є. Бач. Є. Ага. Обратно. Ви ведете. Ого. Хитаю. Ні, на це була підстава. От ти коли після поранення да, почав грати, я так розумію, все одно ж координація змінилася, наскільки ти швидко звикав? Ну, я просто ще людина така, я дуже рухливий. То мені не було то якоїсь там прям супер-мега довгої адаптації, хитрішу зробити. А, давай, все, пішли як трюки, так? Да? Дякую величезно за гру. Було круто. Дякую вам. Дякую. Дякую велике. Все. Дякую. Германе, розкажіть, будь ласка, ви зараз, я так розумію, в Superhumans спочатку пройшли реабілітацію і лишилися, і тепер співпрацюєте? Ну так, я був спочатку пацієнтом в центрі, ну і дуже багато займався спортом, люди то бачили, потім запропонували, кажуть, ну добре було, щоб така людина, як ти, типу, залишився у нас на роботу і власним прикладом показував, що можна займатися спортом, можна далі розвиватися. Які мрії, які плани? Ну, зараз перше – це зібрати комплект себе, да? Угу. Руки, ноги, очі, все-все. Ноги вже в комплект майже, так. Вже є. Далі жити, насолоджуватися і йти до перемоги. Все. Що ще треба? Сім'я рядом, рідні рядом, друзі, все є. Ну, поранення то не є якась катастрофа, життя на тому не закінчується, треба далі розвиватися, щоб в житті щось приносило задоволення. Плюс народилась донечка нещодавно. Життя на тому не зупинилося, я ж кажу, і треба далі жити. Дякую, ну справжні суперлюди. Дякую велике. Дякую. Так, я спитав у підписників, що мені обов'язково треба відвідати у Львові, і мені сказали, щоб я обов'язково заїхав до притулку тварин, дуже такого соціально активного і відповідального. І я подумав, а чому б не запросити хлопців із Superhumans разом зі мною? Тому що вони тут суперактивні, ну а це також зоотерапія, так що має бути цікаво. Поїхали разом. Іван, дякую, що погодився поїхати з нами в домівку врятованих тварин. Скажи, будь ласка, до речі, у військових же також на нулі дуже часто живуть тварини. І коти, і собаки. Дуже багато. Дуже багато. У нас було десь по два, по три кота.
собак теж, але ми якось переважності собак приучали. Це, звичайно, тварини, яких там лишили люди під час евакуації. Так, але які ще залишилися приручені до людей, які не бояться. Ну, тут таких, я так розумію, багато тваринок. Зараз ми познайомимося, тож ходімо. Якраз тут зараз прибирають в клітці з котами. Добрий день! Добрий день! Доброго дня! Так, ми шукаємо Марту. Це ви? Так, це я. Раді знайомства. Це Іван. Мене звати Толя. Дуже приємно. Дуже приємно. Марто, ну що, покажете нам трішки тут, проведете екскурсію? Так, ходіть. Марто, скажіть, будь ласка, скільки у вас тварин, хто у вас живе і звідки вони? На даний момент у нас під опікою біля 1500 тварин. Ого. Хижі, свійські, коти, собаки в тому числі. Що це за птах, скажіть, будь ласка? Це беркут, він евакуйований був з Запорізького зоопарку. З яких регіонів ще до вас тварин? З Харківщини, приїхали? Київщина, Ірпінь, Буча, ми їздили на евакуації різні. В Донецьку область так само їздили. Ви знаєте, до речі, моя родина живе недалеко від Вишгорода, і там трішки далі був зоопарк 12 місяців, він дуже сильно постраждав, він був в окупації теж. І коли його звільнили, там страшна картина, звичайно, була багато тварин, на жаль, загинуло від голоду. Моя дитина був день народження, вона збирала гроші, щоб буйволу купити сіна. І купили сіна йому на пару місяців. Як тут у Львові? Наскільки люди допомагають, наскільки включаються, щоб підтримувати? Насправді вартує статись чомусь такому потужному, якась трагедія одного дня, і на другий день притулку море людей. Всі долучаються різними способами, хтось коштами, хтось фізичною допомогою, кормами. Після підриву Каховської ГЕС води в нас було дуже багато, тобто люди відгукуються. Тобто основне фінансування зараз яке? Це не держава вам допомагає? Ні. Тобто ви шукаєте спонсорів? Постійно. Ну, найдорожче, я так розумію, це харчування, перш за все, тварин. З харчуванням нам насправді допомагають. Є компанії, з якими ми співпрацюємо. Найважче з лікуванням. Бо ніколи неможливо передбачити, хто коли захворіє, в кого яка травма станеться. А можуть, вибач, прийти люди, наприклад, і забрати собі котика чи собаку? Так, в нас доступні. Ну, беркут, я розумію, забрати не можна, а от собачку можна теоретично. До адопції в нас доступні коти і собаки. О, ну це класно. Це добре. А часто приходять, забирають? Статистика в нас така, що приблизно забирають одну тварину в день. О, ладно. О, дивіться, примати. Це хто такі? Це зелені мартишки наші. Мартишки? А вони звідки? А пішли подивимося. Вони з Харківського зоопарку. А що вони їдять? Вони їдять овочі, фрукти в основному, але так само і полюбляють зоофобусів їсти. В нього блакитні ці ж... Сім'яники, так. Да. Я думав, як це культурно сказати, щоб нас на телебаченні забанили блакитні, як ну, ці штучки. Да. Так само, що є павіанові бабуїни, павіанові гамадрили, мавпи. А це що за звуки? Це лелека. А, я думав, що це екзотичне, а це наша лелека. Ні, вони клекочуть. Я не знав, що вона такі звуки. Я ще знаю, що у вас можна взяти, наприклад, собакіна і прогулятися з ним тут, як така зоотерапія. Я думаю, це класно. Так, ну що, тоді візьмемо собак, пройдемо? Так, проходимо. Ходімо. Так, ми взяли двох собак. В мене Месі. В мене Джесі. Класно, щоб був це Рональдо, щоб був. Месі, Рональдо. Іван, як тобі, до речі, з протезуванням? Собаку теж, вона ж тягне, да? Тобто треба рівновагу тримати. Наскільки тобі комфортно? Ну, зручно. Ще плюс тренувачка така. Ну так, да, виходить, що так. Це виходить, коли ти запротезований, то треба далі, ну я рахую, в подальшому житті завжди себе підтримувати в формі. Абсолютно. Тренуватися. Слухай, а скільки ти вже з протезуванням? 4 місяці запротезований. 4 місяці, так. А коли ти отримав поранення? На початку листопада. 23-го року? Так. Да, до речі, в тебе класна така худа, чітка, знаєш. Тобто, якщо б в тебе, наприклад, не були не шорти, то може б хтось навіть не помітив, що мені вже за це казали. Да? Да. Ну, це означає, що все правильно робиш, правильно? Да, бо я для цього старався. А твоє поранення, як ти отримав його? Я був на обороні в Куп'янському напрямку і під час виходу підірвався на міні. Це була протипіхотна міна? Так. Тобі допомогли побратими? Да. Як ти вибрався звідти? Я просто виводив групу, бо я був старшим групи. І як книжечка пише, всі залягли, чекали 10 хвилин. Я собі сам першу допомогу надав. По чуть-чуть відповз від тої точки, де підірвався, щоб їсть хлопців не наражати. Один плюс, що підірвався я один, а не ще хлопці. Коли ти зрозумів, що ти втрачаєш ногу? Вже в Харкові, коли в лікарні лежав. Як ти це сприйняв тоді?
Важко. Але в цей момент мене почала дуже сильно підтримувати дружина. Вона вже цікавилася на рахунок протезування. І вона мені казала, нічого, каже, страшного. Я від тебе не піду, все добре. Головне, що живий. Це абсолютно правда. І, звичайно, підтримка рідних – це супер важливо. Чим ти займався до початку повномасштабного? При важності працював на заводі, проводку до машин робив до БМВ. До БМВ? Так. Да. А що, це в нас робили? Чи ти да, в Україні. Тобто ти не професійний військовий був? Ні. Мене відправили на навчання в Британію. Мені це, чесно, врятувало життя, бо це були дуже виснажливі 35 днів. Там спали по 2, якщо 4 години, це було дуже добре. Бо а як допомогло? Ти маєш на увазі, що, наприклад, тактична медицина, тактична в тебе були навички? Медицина, все, все. Штурмові дії, оборона, як правильно ходити з своєю групою, як їх заводити, як виводити. Ну просто всі натовські стандарти вліпили за 35 днів. Це дійсно круто. Слухай, а що тобі зараз допомагає відновлюватися і морально, і фізично? Що для тебе зараз найприємніше в житті? Сім'я. Ну і так само, якби не забуватися про той самий же ж Humans. Вони так само до тебе телефонують, вони підтримують з тобою зв'язок. Ти до них попав, і ти попав до них в сім'ю. Як ти відчуваєш, як от львів'яни, ставлення до військових? Думав перебратися сюди. Мені дуже подобається ставлення людей, хочуть допомогти. Ми як з хлопцями навіть виходили на протезах, то якогось американця зустрінемо, він же з нами хоче фотографії, то просто місцеві підходять хлопці вам допомогти, то не хочуть гроші з нас взяти, якщо якусь кафешку зайшли. Дякую за прогулянку. Тобі дякую. Собак повертаємо назад. Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті. Пам'ятай, що темрява не має вирішати нашу долю, сестри мої та брати. Ми повернемося, але не всі. За все це ми ще. Львів однозначно змінився. Тепер Львів не ставить собі за мету заохотити туристів до себе. Тепер Львів надає прихисток, безпеку, ставить на ноги та рятує друзів наших менших. Але є і незмінні речі. Львів – це смачно. Львів – це красиво. Львів – це затишно.